Доброго ранку, 8 година. Ми продовжуємо розповідати про події середи, 24 липня. Студія ведуча Світлана Поробок. 98,95% опрацьовано протоколів на Хмельниччині за багатомандатним виборчим округом. За попередніми даними, найбільше голосів набрала партія «Слуга народу». Це 46,77% від опрацьованих протоколів. Такі дані на 7.30 оприлюднили на сайті Центральної виборчої комісії. Друге місце у політичної партії – Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». У них 10,67% голосів. Закриває трійку лідерів радикальна партія Олега Ляшка. У них 7,30%. За попередніми підрахунками голосів, у одномандатних виборчих округах на Хмельниччині опрацьовано 98,95%. Перемагають 187-му окрузі Микола Стефанчук, у 188-му Сергій Лабазюк, у 189-му Олега Копанчук, у 190-му Олексій Жмеренецький, 191-му Віктор Бондар, 192-му Олександр Герега, 193-му Ігор Марчук. Круглий стіл з питань соціального захисту працівників об'єднання громадян Хмельницьке учбово-виробниче підприємство «УТОС» відбудеться сьогодні о 14-й на підприємстві. Нагадаю, незрячі та слабозорі працівники Хмельницького підприємства 5 липня влаштували мітинг. Вони сиділи в коридорі підприємства всю ніч, не пускали директора в його кабінет та вимагали звільнення Сергія Кириченка. Учора ввечері 15 працівників перебували в Києві. Одна із працівниць, Олена Серветник, повідомляє, поїхали на прийом до голови центрального правління УТОС Владислава Більчича відстоювати свої права. За її словами, працівники підприємства вимагають від директора Сергія Кириченка виплатити заборговану за 2 місяці зарплату та відновити повний робочий тиждень на підприємстві. Директора Сергія Кириченка, каже Олена Серветник, вчора викликав голова правління. Чим закінчився прийом, ми повідомимо в наших випусках новин о 19 та о 20.30. Експрес-тур «Прорив до успіху» від тренерів Миколи та Тетяни Латанських відбудеться сьогодні в актовій залі Хмельницького національного університету о 19.00. Про це повідомила координаторка тренінгу в обласному центрі Анастасія Яворська. За її словами, захід відбувається в рамках всеукраїнського проєкту «Країна мрій». На сьогоднішній день програму відвідало вже більше 18 міст України. Вони планують ще відбутися взагалом в 154 містах України, тобто це масштабний всеукраїнський проєкт. Навчання базується на 5 основних елементах. Це визначення того, чого людина хоче, це вірити в свої сили. Це обов'язково поставити чітку реалізовану ціль, ну і діяти, звичайно, кожен день. Експрес-тур триватиме 2,5 години. Вхід вільний, початок о 19-й годині. Веломандрівник Сергій Толстіхін разом із коханою Юлією Мазур у п'ятницю 26 липня їдуть у другий етап велотуру «80 днів за сонцем». Він триватиме 65 днів. За його словами, мандрівку розпочинає з литовського міста Каунас. Далі за курсом – Естонія та країни Скандинавії. Чому саме Каунас? Це місто не випадково. Ми хочемо заїхати до дуже цікавої людини. Це майже столітній священник, який побудував найбільший в Україні костел, який знаходиться в місті Хмельницькому. Це костел Хреста Царя на виставці. Мало хто знає про цей факт, але це дійсно правда. Він найбільший за об'ємом, за розміром і за кількістю парафіян, які туди ходять. І це литовець, який під час свого служіння в Україні, на Хмельниччині, він, власне, цей костел почав будувати. Під час мандрів Сергій з Юлею планують зустрічі з багатьма цікавими людьми, про які обов'язково розкажуть після повернення. Фінішуватимуть у Празі або в Мюнхені наприкінці вересня. Наш випуск завершено. Зустрінемося о 8:30.